Привіт, неаполітичні! Втоплені в корупції інституції легко критикувати, особливо судову систему. Але ми тут не для того, щоб ще раз довести, що судова влада України знаходиться в руїнному стані. Для цього варто лише подивитись на новини або переглянути наше попереднє відео про судову систему. Натомість ми вирішили з'ясувати, чи існують шляхи, як зробити наш суд справедливим. Тож сьогодні поговоримо, що потрібно зробити, щоб вдосконалити наш суд. Чому невдала реформа Конституційного суду може коштувати нам вступу до ЄС? Та чи є в Україні суди, які можна вважати справедливими? Помріймо і уявимо собі справедливий суд в Україні. Знаю, зараз це уявити надто складно. Та фундація Де Юре спростила нам цю задачу. Вони створили маніфест судової реформи, в якому пропонують 5 пунктів справедливої судової системи. І ви лише послухайте, як це чудово звучить. Система правосуддя ефективно захищає права людини. Вплив на правосуддя через тиск чи корупцію мінімізований. Люди довіряють суду. Україна на рівні інших держав регіону в Rule of Law Index. Стан українського правосуддя є аргументом інвестувати в Україну. Фундація Де Юре вірить, що за наступні 5 років українське правосуддя може стати саме таким. Ви можете поділяти чи не поділяти їх оптимізм, але всім точно зрозуміло, що діяти необхідно. Ми проаналізували висновки міжнародних організацій та поради українських експертів. І можемо назвати 3 кроки до вдосконалення судової системи. Насправді, кроків набагато більше. Але для їх опису знадобиться значно більше часу, ніж може витримати YouTube. Тому поки зупинимося на основних. Україна стала кандидатом на вступ до ЄС. І, окрім аплодисментів, отримала ще й умови, які потрібно виконати. А проведенню ефективної судової реформи присвячено 2 перших пункти не випадково. Що саме вимагає ЄС? По-перше, провести реформу Конституційного суду, а саме змінити процедуру відбору суддів з перевіркою на доброчесність та професійний рівень. По-друге, відновити роботу ВРП і ВККС з новими гідними членами. Над другим пунктом ми не без суперечностей, але працюємо. ВРП запрацювала 12 січня, а оновлення ВККС планують найближчим часом. А от реформа Конституційного суду точно пасе задніх. Навіщо ж реформувати Конституційний суд? КСУ – це єдина інституція, яка може скасовувати закони, визначаючи їх неконституційними. В Ізраїлі, на секундочку, на захист роботи подібної інституції пройшли найбільші протести в історії країни. І ми так само не можемо стояти осторонь. Адже одного разу ми з вами ледь не стали підданими володаря золотого унітаза, коли КСУ просто взяв і повернув у дію Конституцію 1996 року. За недобрими традиціями української політики, чесної процедури відбору суддів до КСУ до недавнього часу не було. Тобто формально вона існувала. Суддів мали відбирати на конкурсних засадах. Але цей конкурс ніхто ніколи не проводив, а вибір був політичним. Тобто його вигравали кандидати, які обіцяли лояльність суб'єктам призначення, наприклад, президенту. І коли у 2020 році Конституційний суд скасував кримінальну відповідальність за недостовірне декларування доходів чиновників, вже Венеціанська комісія взялась за голову. І заразом за створення для нас дієвої процедури обрання складу Конституційного суду. Венеціанська комісія рекомендувала Україні створити дорадчу групу експертів для перевірки кандидатів з 4 незалежними міжнародними експертами на противагу 3 представникам від влади. Аби кількісна перевага міжнародних експертів мінімізувала політичний вплив на відбір кандидатів до КСУ. А також комісія рекомендувала зробити градацію кандидатів. Не пройшов перевірку дорадчої групи, не можеш стати суддею КСУ. Логічна схема. Тільки от у Верховній Раді логіка не завжди в пріоритеті. Закон, що ухвалили 13 грудня 2022 року, передбачає лише 6 членів. Ну так, нащо нам та купа міжнародних експертів, як ми своїх продовжимо призначати?
Та й кандидати, які не пройшли перевірку дорадчої групи, зможуть стати суддями, якщо за них проголосують 226 депутатів. Але в грудні минулого року речниця Єврокомісії наголосила, що позиція Європи незмінна, та Єврокомісія очікує виконання всіх рекомендацій, вимог. Якщо реформу КСУ не зарахують як виконану, то потенційне членство в ЄС може бути під загрозою. І на цій песимістичній ноті ми можемо лише додати надію, що здоровий глузд таки переможе. Бо неаполітичних глядачів та навіть золотих людей, які підтримують наш канал, стає все більше. Ви думаєте, ми не помітили, що вас вже цілих 13 тисяч? Ми радіємо кожному підписнику і читаємо всі коментарі. Тож обов'язково під цим відео напишіть нам ваші побажання чи зауваження. Як стимулювати іноземні бізнеси інвестувати в Україну? Поки вони не будуть впевнені в тому, що їх права тут захищені, можна навіть не починати. І це ми навіть не говоримо про жахливу бюрократію в тому випадку, якщо ти вже вирішила ризикнути та інвестувати в український бізнес. Чується біль в моєму голосі? Та, бо це з власного свіженького досвіду. Так а що з захистом прав? В Україні майже всі комерційні спори вирішуються в державних господарських судах. І що тут такого? Невже бувають недержавні суди? В Європі у більшості випадків спори бізнесу вирішують арбітражні, тобто самоврядні судові інституції. Меншу частину справ вирішують державні суди. І навіть ті побудовані не так, як наші. У торгових судах Франції всі судді першої інстанції є делегованими бізнесом. В Німеччині, Австрії, Бельгії та Нідерландах разом з державним суддею бізнес-спільнота обирає також комерційних засідателів. Тобто, на відміну від розвинутих країн, наші суди захищають в першу чергу інтереси держави, а не бізнесу. Ви можете зауважити, невже так погано, що суди захищають державу? Найперше, мені шкода, що у вас досі жевріють совєтські пріоритети. І наша судова система так само, на жаль, продукт совка. Здобувши незалежність, Україна замість вибудови нових систем стала адаптувати соціалістичні інструменти до капіталістичних реалій, в тому числі суди. Підпорядкованість партійним функціонерам змінилась на підпорядкованість новонародженим олігархам. І суди залишились знаряддям домінування багатого над бідним. Такий собі аукціон судової корупції, у якому виграє заможніший. Як же розірвати це порочне коло? Громадські експерти та члени бізнес-асоціацій пропонують 3 ідеї. Формувати склад господарського суду бізнесом. За аналогією до німецької системи, в Україні пропонують запровадити змішаний склад суду для розгляду бізнес-спорів з участю присяжних від бізнес-асоціацій. Створити в Україні міжнародний комерційний суд, тобто спеціалізований суд, який розглядатиме бізнес-спори компанії за участі іноземного капіталу. Таке відокремлення збільшить довіру іноземних бізнесів, бо вони матимуть окремий суд для розв'язання своїх питань. Вдосконалити діяльність третейських судів. Замість формального засідання в державному суді спір можна вирішити і іншими методами. Один з них – третейське судочинство. Третейські суди – це недержавні судові органи, які вирішують комерційні суперечки. У світі вони відомі як арбітражі. Ця форма вирішення спорів настільки популярна у Європі та світі, що там скоріше державні суди виступають альтернативним методом вирішення справи. Не дивно, бо арбітражі переважно дешевші, не мають великої бюрократичної тяганини, а справи розглядаються швидко. В Україні існує понад 500 третейських судів, але більшість з них за всю свою діяльність не розглянули жодної справи. Бо про них мало хто знає. Щоб змінити ситуацію, експерти пропонують позбутися судів з нульовою продуктивністю, створивши спеціальні вимоги для їх реєстрації та діяльності. Ну і, звісно, говорити з людьми. І бажано через ЗМІ. Бо швидкий монотонний речитатив в суді безпосередньо перед засіданням про можливість вирішення суперечки альтернативним шляхом виглядає радше як формальність, яку всі ігнорують. Непрофесіоналізм і недоброчесність бере свій початок з освіти. Ну, і з культури, але це вже окрема тема.
І навпаки, навчання за сучасними методами може очистити нашу систему. Сьогодні в Україні понад 300 закладів освіти, які готують правників. І це аномально велика кількість. До прикладу, в Польщі їх 25, у Німеччині 42, у Великій Британії 97. Навіть в США з населенням у 8 разів більше кількість таких навчальних закладів не перевищує 200. Сумарна кількість студентів, які вивчають право в Україні, більше ніж 90 тисяч. З наших юристів можна зібрати населення Ліхтенштейна. Але неможливо зібрати оновлений склад Верховного суду, бо кількість і якість – різні речі. Дослідження показують, що майже 40% роботодавців не задоволені рівнем студентів-правників. Навіть самі студенти кажуть, що освітні програми застаріли, а можливість реального вибору дисциплін відсутня. Як це змінити? По-перше, посилити вимоги до акредитації університетів, які готують правників. По-друге, зробити навчальні програми сучасними і цікавими для студентів. В США, наприклад, акцент роблять на case study або вивченню реальних справ. Студенти розглядають реальні випадки і вивчають та обговорюють судові прецеденти. По-третє, проводити незалежне оцінювання для доступу до правничих професій. У світі воно відомо як Bar Exam. Це іспит, який складає студент після закінчення навчання, щоб отримати ліцензію юриста. В Україні вже запроваджували єдиний державний кваліфікаційний іспит і хочуть поновити. Та без кардинальної зміни освіти навіть найсуворіші екзамени не зроблять погоди. А знаєте, що зробить погоду? Ваші донати на ЗСУ. Я розумію, ви чуєте про це кожного дня, але хто знає, можливо, у вас саме зараз немає інформації про перевірені збори, які справді будуть ефективними. Тому пропонуємо перевірити наші пропозиції зборів під відео. Роботи немало, але в судовій реформі є приклади, які показують, що ця робота не марна. Вищий антикорупційний суд сьогодні є чи не найбільш ефективним судовим органом в Україні. За рік суд виносить більше вироків, ніж загальні суди у справах НАБУ ухвалили за неповні 4 роки. За весь час ВАКС виніс 122 вироки. Якщо ж ви бажаєте дізнатися про їхню ефективність, радимо слідкувати за діяльністю фундації Де Юре, посилання, як завжди, під відео. Штрафами ВАКС не обмежується, а й ув'язнює за корупцію. Тюрма вже стала домом для кількох десятків корупціонерів. Зараз антикорсуд працює в 3 напрямках – кримінальні порушення, справи цивільної конфіскації та конфіскації російських активів. В цьому напрямку суду вже вдалося ухвалити кілька рішень. В лютому ВАКС поповнив державну казну активами президента московського клубу ЦСКА Євгена Гінера, а в березні – активами російських олігархів у ТРЦ Ocean Plaza. Чому ж експеримент з ВАКС став успішним? У 2018 році під час створення ВАКС вирішили піти іншим шляхом, ніж завжди. Висунули жорсткіші умови для суддів, а для їх перевірки і обрання створили спеціальний орган – Громадську раду міжнародних експертів, до якого запросили 6 представників від міжнародних організацій і 0 представників від влади. Приклад ВАКС показує, що залучення міжнародних експертів до вибору захищає суд від корумпованих еліт. Разом з тим, міжнародні експерти не можуть гарантувати, що оновлені суди надалі не будуть захоплені корупціонерами. Але що не можуть міжнародні експерти, те до снаги громадянському суспільству. Залучати громадськість до органів суддівського врядування – звична практика для країн Європи. Наприклад, у Литві громадськість представлена в 5 суддівських органах, а в Бельгії 8 з 22 членів Вищої ради правосуддя – це громадські експерти. Україна рухається в правильному напрямку, залучаючи своїх громадських експертів до судового врядування. Наші громадські діячі з 2015 року беруть участь у відборі керівництва антикорупційних інституцій, входять до складу конкурсних комісій, рад громадського контролю. А з 2016 року працює Громадська рада доброчесності, що бере участь в оцінюванні суддів, проводить перевірку на доброчесність, бере участь у доборі суддів Верховного суду. Інтуїція українця підказує, що з судами краще не мати справи. Але такий підхід точно нічого не змінить. Шлях до вдосконалення вимагає багато роботи. Але ця робота того варта.
хоч і вимагає залучення з нашого боку, з боку громадянського суспільства. Перевіряти суддів, слідкувати за їх роботою, вимагати справедливих рішень. Наша задача із зірочкою. І тільки так ми крок за кроком дійдемо до точки неповернення до колишніх порядків і почнемо довіряти нашим судам не безпідставно. Нас чекає точно не 1 рік до цієї реальності, але скільки б їх не було, у нас просто немає інших варіантів, крім успіху. Почуємось.